Він хоче стати повелителем високої напруги, тож з професією цей хлопчина визначився. Після 9 класу Олександр вступив до коледжу харчових технологій і зупинився на спеціальності технік-електрик. Певен, за цим майбутнє. Ну який же програміст без комп'ютера? Без електрики ніякі технології не працюють, навіть те саме програмування, комп'ютери не будуть працювати. Анастасія ж знайшла професію, яка поєднала і архітектуру, і проєктування, і навіть будівництво. Мені почала подобатися архітектура, ландшафтний дизайн. Тим самим я зрозуміла, що саме з цим я хочу зв'язувати свою професію. Щодо 15-річної Світлани Дуки, то вона своїм артистизмом з 6 років подавала батькам знаки, що буде танцювати і співати. Думала піти ще на облік і оподаткування, а також на юриста, але мені більше до душі вокал. Щоб випускники не сумнівались, обираючи фах, центри зайнятості запустили для них челендж із профорієнтації. 2-3 хвилинні ролики розповідають про специфіку тієї чи іншої справи. Все життя людей і людства в цілому безпосередньо пов'язане з електрикою. У сучасному світі складно уявити собі, що буде, якщо раптом вона зникне хоча б на кілька годин. Профорієнтаційну естафету підхопив і Вінницький центр зайнятості. Випускникам презентували професію поліцейського. Патрульному поліцейському мають бути притаманні такі якості. Він має бути витривалим, стресостійким. Має мати хорошу фізичну підготовку, морально має бути удосконалений. Методик визначити свій хист та обрати роботу до душі багато. Одна з них – тестування онлайн. Тетяна зацікавилась, зайшла на сайт служби зайнятості, на платформу з профорієнтації розвитку кар'єри, отримала код для тестування і відповіла на запитання. Що б я любив робити? Наприклад, так примітивно скажу, поливати квіти чи, наприклад, займатися радіотехнікою, скласти літачка. І дитина відразу обирає скласти літачка. Зрозуміло, що вона відноситься до типу, який більш технічним мисленням пов'язаний. І його напрямок майбутній, який принесе йому успіх у його професії, повинен бути пов'язаний з технікою. Тестування ж Тетяни показало, її тип – людина-людина. Мені потрібно обирати професію, яка передбачає взаємодію з різними людьми. Це може бути як учитель, журналіст, це може бути продавець, менеджер з туризму. Бажання і результат тестів збіглись і в нашої співучої героїні, тож сумнівів не залишилось. Дівчина вже віднесла документи до відповідного коледжу. Після того, як вона пройшла тестування і результат показав людина-людина, людина-художній образ, підтвердився. Ринок праці стрімко змінюється, запевняють спеціалісти. За час карантину багато професій втратили свою актуальність, натомість торгівля та робітничі професії, навпаки, зараз в часті. Так само, як і дизайнери, їх машинами не замінити. Актуальними залишаються менеджери з торгівлі, менеджери з реклами. І дуже розвивається саме IT-сфера, всі, як кажуть, напрями, які стосуються дистанційного надання послуг. Багато професій зникне, всі, які зможе замінити роботи від промисловості до сфери послуг. Але в той же час нові професії з'являються, а деякі навіть мутують. Наприклад, психолог стане в пригоді мешканцям саме віртуальної реальності, яка сьогодні все більше охоплює світ. Олена Гук, Сергій Кошарський, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта».